Розіграли гросмейстерську корону. В Кропивницькому відбувся шаховий турнір «Рапід Нескорені». Змагання влаштували на підтримку дітей-переселенців. У шахових дуелях зійшлися близько півсотні шахістів, професіоналів та аматорів з різних регіонів України. За безкомпромісним протистоянням стратегії та інтелекту слідкували наші журналісти. 11 ранку. Шаховий турнір «Нескорені» урочисто розпочато. Позмагатися в майстерності під одним дахом зібралися юнаки, дівчата, ветерани шахового спорту та вимушені переселенці. Микола Федорович – один з найстаріших шахістів на змаганнях. Чоловікові 75. Палка пристрасть до шахів у нього з'явилась ще в школі. Каже, то була доля. Адже сів за шахову дошку випадково, коли не зміг відмовити в партії своєму другові. Так і затягнуло. Мене товариш, сусід був, а його дядько був майстер спорту Дніпропетровськ. А в нього були книжки по шахматам. А я якраз були канікули зимні, подвихнув ногу. І сидів вдома. І мені дав книжки. Так я прийшов після канікул школи і грав на первенство школи, дні конкурсу, ганяв второе місце. Відтоді шахи для Миколи Федоровича – улюблений вид спорту. Грати старається щодня, аби не розгубити навички. Тут рівні умови, знаєш, ніяких, все залежить від тебе. Якщо ігри залежить від противника, від удачі, а тут від твого ума. Тому я їх люблю. А от Юрій тільки почав опановувати шахове мистецтво. Для хлопчини це перший серйозний турнір у житті. Інтересно, стратегічне мислення, все діло. У Кропивницький парубок перебрався наприкінці березня з Ізюма. Не з власної волі. Іншого вибору просто не мав, адже місто захопили окупанти. А жити в неволі за москальськими порядками родина Юри не змогла б. Часу на збори майже не було. Із собою прихопили лише кілька сумок із найнеобхіднішим. До цінних речей Юра поклав і свою шахову дошку. Прежде всего, это подарок был. Вот. А во-вторых, ну, кто знает, куда бы нам пришлось приехать, и, наверное, стоило бы в качестве развлечения или какой-то отдушины ее брать. Як-то так. У свої 16 жахіття війни пережила і Світлана. Дівчина родом з Маріуполя. Розповідає, вибухи, авіанальоти, руїни, голод і страх – все, що принесли в її місто російські визволителі. Воліла б забути це, як жахливий сон. Перемкнутися на позитивну хвилю та залікувати душевні рани їй дозволяють шахи. Така незвична, цікава гра. Це насправді дуже сильно відволікає, допомагає. Відпочити навіть. Якось так. Ініціював турнір голова обласної федерації шахів Ігор Волков. Пояснює, за мету поставили підтримати дітей-переселенців та допомогти їм швидше освоїтися та знайти друзів у новому місті. Меседж в проведенні цього турніру, поки не цивілізована країна запускає ракети по Україні, то наші люди згуртовані, сідають і грають в шахи і демонструють, попри ці ракети, свій інтелектуальний і людський потенціал. З організацією змагань Федерації шахів допомогла обласна влада. На мою думку, шахи – це така гра, яка допомагає відволіктись від тих питань і тих проблем, які є на сьогоднішній день. Від якихось негативних думок, коли люди грають, неможливо, кого вони вікують, чи вони діти, чи вони дорослі. Шахмати, перш за все, це не тільки спорт, це ще й мистецтво. І коли ти починаєш не грати і віддаєшся цьому мистецтву, то, звичайно, твій емоційний стан – це свого роду терапія. Загалом участь у турнірі взяли 48 шахістів і шахісток з Кіровоградщини, Маріуполя, Миколаєва, Херсона, Донеччини, Харківщини та Києва. Кращих визначили в загальному заліку. А також в окремих номінаціях для переселенців, жінок та дітей до 18 років. Між собою зіграли 7 турів за швейцарською системою. Слабіші граються слабішими. Пытаются подняться повыше, а там их встречают сильнейшие, которые между собой встречаются. То есть пятечку играют с пятью очками, четыре играют с четырьмя, у кого полтора очка играют с единичкой. То есть вот так. Швейцарская система, ну она, скажем так, более-менее, и когда очень много участников, она, наверное, самая такая... Правильно. Шахові поєдинки тривали близько 7 годин. Від Федерації шахів та обласної влади переможці отримали медалі та грошові премії. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».